Центр міста як безкоштовна парковка. Правила, що забороняють залишати автомобіль на проїжджій частині чи хідника, і далі залишаються фікцією. Люди, що пересуваються містом пішки, не в захваті від вимушеної конкуренції з автомобілями. Кажуть, питання слід вирішувати. Це не є нормально, але я думаю, що міська влада має розібратися з цим. Ні, моя думка, це не нормально, тому що, в принципі, ну, неудобно по дорозі. Чому я повинна йти по дорозі, якщо є тротуар спеціально для цього призначений? Самі водії зізнаються, залишати свої автомобілі у недозволених місцях змушені. Ну так, а як ж що ж робити? Як нема місця, треба було десь виходити з ситуації. Буває, але я на 5 хвилин я продукти вигриз і поїхав. У Галицькому районі є 35 зон паркування на 700 місць, однак машин у центрі міста більше на всіх офіційного місця немає. Ні, не вистачає, мало. Треба, напевно, будувати ще підземні, можливо, паркінги. Можливо, під Євро-2012 вже там збудують, я так думаю. Ймовірно, на паркувальний хаос впливає фактична безкарність. Штраф за неправильно залишену машину мав би бути 255 гривень. Але знайти працівників ДАІ, які би пильнували за цим на перевантажених машинами вулицях, важко.